події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Хочемо 19-го. Новообраний президент Зеленський пішов на зустріч до голів фракції, заявив про бажану дату інавгурації. Чи погодилися нардепи? Ракетна тривога. Ізраїль атакували повітряними ударами із сектора Газа. Як військові відбивали напади та як влада реагує на загострення? Таємничене народження. Лондон повниться чутками про появу на світ первістка Меган Маркл та принца Гаррі. Чому мовчить королівська родина? Раптові перемовини. Попри вихідний, Володимир Зеленський сьогодні приїхав до Верховної Ради на зустріч зі спікером, а потім і з представниками парламентських фракцій. Головне питання – дата інавгурації. Чи домовився новообраний президент з нардепами та як пройшла його перша зустріч з обранцями, знає Руслан Смещук. Одразу після появи Володимира Зеленського перед Верховною Радою журналісти беруть його в облогу. Доброго дня. Буде знайомство з депутатами, з представниками. Я думаю, що не всі приїдуть, лідери фракції, тому що вихідний день. Але ви бачите, ми приїхали. Чекаємо результату. На якій даті інаугурації будете наполягати? Ми будемо пропонувати 19 число. 19? Да, 19. Так, хочемо. Дуже звісно. Ще одне питання щодо паспортів, які почала роздавати Росія на Донбасі. Готуємо у нас. У нас є декілька ходів, скажімо так. Ну, ви знаєте, в цьому плані ми повинні бути креативними, повинні бути швидкими, розумними, такі, як ми є, молоді. Тому будемо поки що готувати, а потім покажемо всім. Після цього вже сама зустріч без камер з представниками всіх фракцій, окрім радикалів. Вони на зустріч не з'явилися. Зате від Народного фронту аж 3 представники. Щоправда, без голови фракції, як і від БПП. Проте більше, ніж годинні перемовини не дали результату. Ми обговорювали рішення. Да, з телефоном присадку познали. Але є різні думки лідери фракції. Свої думки. Тому дату ми, напевно, Україна, напевно, можемо з вами зрозуміти тільки 14-го. Я думаю, що сьогодні він теж відчув, що таке рада і наскільки складно з фракціями вести переговори. Бо, я ще раз повторюсь, 2-3 рази ходили по кругу, яку ж дату визначити, 19-те чи 28-те. І в підсумку тільки більшість керівників фракції сказали, що їм треба з фракціями радитись. І 14-го числа тільки буде спільне рішення, вже на яку дату більш-менш вирогідно вийти. По тому і роз'їхалися. Руслан Сміщук, подробиці, телеканал «Інтер». Від початку доби бойовики 9 разів порушували режим припинення вогню. Втрат серед українських військових немає. Втім, на ворожі провокації наші бійці дали адекватну відповідь. Тож, втрати противника уточнюються детальніше. Наш військовий кореспондент Ігор Левинок. Значить, там, дійсно, либо грішники, либо не наші віри. Ані віри, ані Бога і нічого святого. Це армійці розповідають про те, як найманці нехтують усіма домовленостями щодо пасхального перемир'я. Адже зброя окупантів навіть у велике християнське свято не мовчала. І нині ворожі обстріли відбуваються щодня. Стрілкотня, 12,7 калібр, працював кулемет. РПГ, да, по нашим позиціям працював. АГС. Ворог не може себе здержати. Вот, потому что приходит различный контингент, они здесь устраивают, можно сказать, свой театр событий, центр развлечений. Вот. И нам нужно тоже давать ответ, вот. Поэтому мы тоже стараемся пресекать это дело. Ділянка фронту під Маріуполем. Тутешні позиції утримують наші десантники. Ніхто крім нас. Гасло крилатої піхоти, з яким ці чоловіки брали участь у запеклих боях під Авдіївкою, Горлівкою і в Донецькому аеропорту. Романові 28 років. 4 з них він на фронті. Військовий медик і трішки філософ. Скрізь в окопах і бліндажах можна побачити його роздуми у вигляді ось таких написів. Ну, то когда-то жалели о каком-то моменте в своей жизни. Ну, а почему? Вы же когда-то этого тоже хотели. Почему-то же вы делали это. На цій позиції переважно кадрові військові. Хлопці не тільки воюють, а ще й не забувають про господарство. Війна війною, але ж прийшла весна. І свята справа для кожного українця – посадити нехай і маленький, але свій городик. Про себе бійці жартують, мовляв, втомитися від війни їм заборонено статутом. А от деяким експертам у мирній Україні хлопці радять змінити свої погляди.
Диванні воїни, власне, що в Фейсбуці там пости всякі пишуть. Так запрошують. Військові, так ми запрошуємо, не хочуть. Тут же ж не стріляють, тут, ну, якби. Вони втомились від війни. Деніел, журналіст з Чикаго, має зробити публікацію для поважного американського видання про війну на Донбасі. Переконався, бойові дії на сході України не вщухають, ба навіть під час нашої роботи на позиції надійшло повідомлення про загибель на фронті одного українського бійця. Шкода, що багато американців не знають про цей конфлікт. Вони навіть не мають угадки, де це відбувається і з ким воюють українці. Саме тому я тут, аби в своєму репортажі розповісти про це. Після перепочинку десантники почали готуватися до чергової ночі, а вона тут завжди минає дуже неспокійно. Після 18-ї години вечора і до ранку, десь до 7-8, то постійні обстріли. Напевне, в них пройшла ротація. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Подробиці телеканал «Інтер». В Ізраїлі знову сирени повітряної тривоги. Палестинські бойовики обстрілюють південь країни ракетами. І все це відбувається напередодні конкурсу «Євробачення», проведення якого опинилося під загрозою зриву. Антон Гордліб детальніше. 50 разів над ізраїльським півднем лунала сирена повітряної тривоги. Протягом кількох годин терористи випустили більше сотні ракет по величезній території від Бершеви до Ашкелона, де проживають більше 2 мільйонів людей. Під вогнем і великі міста, і прикордонні кібуци. На півдні терміново відкрили бомбосховища, скасували масові заходи. Жителям рекомендовано не залишати свої будинки без особливої потреби. Постраждалих майже нема, крім тих, що пережили нервовий шок під час обстрілів та кількох людей, що отримали травми, поки бігли до сховищ. Більшість ракет перехопила система «Залізний купол». Це підвал, я думаю, дуже надіжний, перший етаж. Я закриваю вікно, як буває, АЗК, сирена. Закриваю сразу. И был сильный бум, чуть не оглушило уши. И когда было второй раз цева дом, все соседи даже забежали сюда. Армія негайно відповіла потужними ударами з повітря. Бойові літаки і вертольоти знищують ракетні установки терористів. Танки вийшли на пряму наводку і б'ють по позиціях бойовиків. Працює артилерія. Флот стягує до узбережжя анклаву свої кораблі. У Південному військовому окрузі оголошено стан підвищеної боєготовності. В уряді йде термінове засідання, обговорюють, як реагувати. Відповідальність за загострення взяли на себе терористи з раніше маловідомого угруповання бригади «Аль-Макам». Втім, експерти вважають, що до обстрілу причетний і Хамас, зважаючи на те, якими потужними та організованими вони були. Напередодні групу ізраїльських військових, в якій знаходився високоповажний офіцер, обстріляли снайпери. Двоє солдатів отримали поранення. Загострення почалося після удару у відповідь. Може здатися, що у цьому загостренні нема чогось особливого, адже подібні обстріли, на жаль, відбуваються кожні 2-3 місяці. Але за декілька днів в Ізраїлі відбудеться пісенний конкурс Євробачення, і терористи Хамас уже пообіцяли його зірвати. За словами бойовиків, у них є ракети, які здатні вразити Тель-Авів. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Закріпити в Конституції членство в ЄС та НАТО запропонував президент Польщі Анджей Дуда. Закликав почати обговорення змін до основного закону. У правлячій партії «Право і справедливість» ідею публічних дискусій підтримали. Водночас чимало політиків і депутатів опозиціонерів до такої ініціативи поставилися скептично. Мовляв, парламент її навряд чи підтримає. Адже у Варшави чимало розходжень з політикою ЄС, зокрема у питаннях мігрантів, екології та реформи судочинства. Пропозиція, від якої можна відмовитися, європейські консерватори не будуть співпрацювати з правими силами після виборів до Європарламенту. Хто висунув таку ініціативу і який новий альянс планують створити праві популісти, розкаже Тетяна Логунова. Співпрацю з правими силами консерваторам запропонував прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Очолювана ним політсила Фідес теж входить до лав ЄНП. Але нещодавно її членство у фракції призупинили через антиєвропейську кампанію, яку проводив угорський уряд.
Ліворуч від консерваторів – проіміграційні партії, праворуч – антиіміграційні. Ми б хотіли, щоб ЄНП, в якій немає єдності з цього питання, співпрацювала з останніми. Цю заяву Орбан зробив після зустрічі з міністром внутрішніх справ Італії. Лідер правої партії «Ліга Півночі» Матео Сальвіні напередодні виборів до Європарламенту активно їздить Європою. Він намагається залучити якомога більше політсил до нового правого блоку. Об'єднати усіх правих під дахом Європарламенту Матео Сальвіні хоче створити в Європарламенті нову фракцію. Вже є назва «Європейський альянс народів та націй» і охоче до цього альянсу вступити. Долучитися готові «Німецька альтернатива для Німеччини», «Французький національний фронт», «Австрійська партія свободи», «Праві партії Данії та Фінляндії» і, власне, «Італійська ліга Півночі». Консерватори на пропозицію Орбана вже відреагували. Відповідь однозначна – ніякої співпраці з правими популістами. Про це заявив кандидат від ЄНП на посаду керівника Єврокомісії Манфред Вебер. Його підтримала і канцлер Німеччини Ангела Меркель. По-перше, ми призупинили членство Фідес у Європейській народній партії. По-друге, я підтримую позицію пана Вебера, який заявив, що після виборів консерватори не будуть співпрацювати з правими партіями. До речі, сам Орбан про намір партії Фідес приєднатися до правого альянсу поки не заявив. За словами прем'єра Угорщини, усі рішення прийматимуться після виборів до Європарламенту. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. 25 вихідні поспіль. Жовті жилети знову вийшли на вулиці Парижа. Щоправда, цього разу зібралося лише кілька сотень активістів. Маршем пройшли до Площі Нації, подалі від Тріумфальної арки та урядових будівель. Адже поліція заборонила протестувальникам збиратися в історичному центрі міста. Від грудня жовті жилети понівечили чимало пам'яток. Усередині пошкодженої вандалами Тріумфальної арки саме завершують реставрацію. Витратили понад 1 мільйон євро. Повністю її відновлять до святкувань Дня перемоги в Європі 8 травня. Голова Нацради з питань телерадіомовлення Юрій Артеменко подав у відставку. Відповідну заяву розміщено на сайті Нацради. Артеменко у своєму листі повідомив, що вирішив піти з посади через кілька причин. Одна з них – пропозиція перейти на іншу роботу. Інша – просто втома. Адже, за словами Артеменка, він пропрацював головою Нацради 5 років поспіль. Термін його повноважень мав закінчитися у липні цього року. Чинний президент Петро Порошенко вже підписав заяву Артеменка. У Черкасах жертвою нападу невідомих став місцевий активіст та журналіст Вадим Комаров. Сьогодні зранку у центрі міста його непритомного з проломленим черепом знайшли перехожі. Каретою швидкою чоловіка доправили до лікарні. Йому негайно зробили операцію. Нині стан активіста критичний, кажуть лікарі. Він у комі і підключений до апарату штучної вентиляції легень. Поліція відкрила кримінальне провадження. Однією з версій нападу правоохоронці розглядають професійну діяльність Комарова. Останні роки він жорстко критикував деяких чиновників мерії. Свої розслідування журналіст публікував переважно в соцмережах. Зараз його стан знаходиться, тяжкий стан залишається на штучній вентиляції легені, не в реанімації. Їх там декілька, але оце тяжка одна, та що череп переломлений. Я так розумію, слідство буде враховувати всі версії і вивчати всі можливі версії, щоб встановити особливо та вчинило дане про кримінальне правопорушення. Вже остаточно можна буде, звичайно, говорити, коли особа буде встановлена, яка причина була і тому далі, чому така подія трапилася. Справжнє спортивне свято в одному з сіл на Черкащині. Втім, ніякого турніру тут не проводять. Відкрили лише тренажерний майданчик. Коштувало все це десятки тисяч гривень, а радощів у мешканців – на 1 мільйон. Хто допоміг облаштувати спортивні зони відпочинку, розкажуть мої колеги. Богдана та його однолітків від настільного тенісу не відірвати. Професійний стіл у селі з'явився менше тижня тому, а ще вуличні тренажери. Трохи раніше тут облаштували й сучасний майданчик для малечі. Богдан зізнається, ще рік тому про таке активне дозвілля діти косарів могли тільки мріяти. Ну, в основному гуляють в тенісі, а такі, ті, що помладше, вони гуляють на остальних. І штангу буває, піднімаємо.
А це спортивний майданчик вже у Городищі. Офіційно його відкрили ще минулого року. Кошти, так само, як і в Косарях, допоміг з державного бюджету вибити нардеп Сергій Рудик. Подібні тренажерні майданчики отримали майже всі райцентри Черкащини. Викладач фізкультури Городищенської школи не натішиться. Каже, місцеві дітлахи тепер тут постійні гості. Це облегшило роботу учителю набагато і, других. Результат зразу з'являється. Ну, в принципі, як діти стають стройніші, сильніші. Загалом майданчик у Городищі обійшовся бюджету у 195 тисяч гривень. За ці кошти тут встановили 21 антивандальний тренажер. Один із них вирішив випробувати і сам нардеп. Це для дівчат історія. У мене дружина після народження третьої дитини таким чином входила в фізичну форму. Сусідня із Городищем Сміла до відкриття паркового сезону теж не залишилася без обновок. Як тільки дитячий майданчик відкрили, його одразу окупувала малеча. Крім дитячого майданчика, у центральному парку Сміли найближчим часом реалізують ще один масштабний проект, каже нардеп. На цьому пустирі виросте сучасний роледром для дітей. Для його будівництва вже навіть визначили підрядника. Щоб ці кошти знайти, прийшлося спілкуватися з прем'єром не один раз. В січні ці кошти були знайдені і за кошти соцекономрозвитку було проведена ця робота. Це 600 тисяч гривень. Провели тендер, зекономили більше 100 тисяч, це теж важливо підкреслити. І за зекономлені кошти з'являться ще нові елементи, які теж прикрасять це місце. Підрядник, який будуватиме ролодром, пообіцяв, роботи почнуться найближчими днями і завершаться за місяць-півтора. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. На Волині висадили 3 мільйони тюльпанів різної форми та кольору на полі площею майже 3 гектари. Побачити запашну красу з'їжджаються тисячі туристів. На фестивалі «Волинська Голландія» побували і наші кореспонденти. Це у нас тут зростає сорт «Дабл Флаг». Далі ми можемо спостерігати ось червоний бахромчатий тюльпан. З екзотичними назвами, чудернацькими формами та різноманітними кольорами. За 40 кілометрів від Луцька квітне тюльпанове поле. Є і рідкісні сорти. Екзотик Empire. Цей сорт є лілієвидний і має дуже красивий аромат, наші парфуми. Цьогоріч на полі понад 300 сортів тюльпанів. Таку квіткову моду запозичили у Нідерландах. Звідти ж і привозять нові сорти. Цьогоріч посадили 58 нових сортів. Вони були завезені до нас із Нідерландів. Ось, і із цих 50, ну, звісно, вони всі красиві, ексклюзивні, але от саме 8 із цих 50 ексклюзивні тим, це йдуть ці сорти піоновидні, бахромчаті та попугаючасті. Яскраве тюльпанове поле вже стало справжньою туристичною принадою Волині. Вся Україна, я думаю, їде. Були і з Києва, з Харківщини, і з Запорізької області були. І місцеві всі області приїжджали до нас. Біля 10 тисяч людей було. На квітковому полі можна і фотосесію влаштувати. Тут і ліжко посеред суцвіття, і фотоінсталяція. Поринять тюльпани з головою, жіночими ногами. І навіть ванна. Я такого масштабного великого поля квітів ще не разу в житті своєму не бачила. І мені дуже приємно, що у нас на Волині є таке гарне квіткове поле. Світлана разом з доньками вже зробили десятки фото. Такого різноманіття кольорів, каже, ще не зустрічала. Ми обійшли все, побачили кожен сорт тюльпанів, пофотографувалися, ну, залишилися задоволені. Таку кількість не бачила, я все вперше. Тюльпановий фестиваль назвали Волинською Голландією. Барвисте свято влаштовують місцеві фермери, які професійно займаються вирощуванням тюльпанів. Уже вдруге. Цьогоріч відвідувачів приймали 5 днів. Уже сьогодні квіти почнуть зрізати, а їхні цибулини викупають, щоб висадити наступного року. Снежана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Волинська область. Козаки, феї, маги, люди з мохою, навіть скла. Вулиці Івано-Франківська заполонили кілька десятків найкращих мімів з України та Європи. На Прикарпатті відбувся перший в Україні міжнародний фестиваль живої скульптури. Артисти розважали містян, перевтілюючись у дивовижних персонажів. На святі побували і мої колеги. Біла фарба, грим та костюм в арабському стилі. Всього півгодини і Богослав зі звичайного хлопця перетворюється на східного принца Аладдіна. Складність образу, можливо, те, що не можеш взаємодіяти з людьми в повній мірі. Тобто, можливо, підійти до них якось
потрогати, там, я не знаю, щоб це було, щоб люди, коли йдуть по своїх справах, вони тих витягуєш з їх рутин, і вони такі ого. Серед місця Івано-Франківська нагадує справжній театр. Мах, фея, козаки, пекар, дзеркальна людина, серцеїд. Більше 30 дивовижних живих скульптур з України та Європи майже на кожному кроці. Якщо одні вуличні міми заворожують, то деякі лякають своєю реалістичністю. Справжній ажіотаж викликала серед глядачів людина-мох із Нідерландів. Семирічний Артур, попри страх, усе ж наважується доторкнутися до статуї, але з'ясувати, з чого ж зроблена дивна істота, хлопчик так і не зміг. Мені спадалось, коли він із землі такий весь, із травою. Ти таке бачив колись чи ні? Ніколи не бачив. Перший раз бачив. І я не знаю, і це настояще. Між глядачами прогулюється ще одна незвична скульптура з Нідерландів – людина-земля. Я така задоволена, я такого ще не бачила. Я тільки таке у Львові бачила. Дуже подобається. У Європі живі скульптури – стародавнє вуличне мистецтво. Без них нині неможливо уявити вулиці Барселони чи Амстердама. В Україні ж усе тільки починається. Люди не розуміють, що таке вуличне мистецтво. Вони думають, що це наче типу як жебраки, тобто що заробляють цим гроші. Тобто вони виходять з дня в день і заробляють цим гроші. Ніхто не думає про самореалізацію митця і артиста в цілому. Джонні з Берліна – справжня легенда. Він один з перших почав займатися живою скульптурою у Німеччині ще 30 років тому. У Франківську нині презентує свого відомого персонажа – Бланко. Весь у білому, як чисте полотно, на якому глядачам пропонує малювати, що заманеться. Це гра. Брати участь чи ні, вирішує сам глядач. Я нічого не пояснюю. Забезпечую пензлями і фарбами, а наступний крок уже за вами. Інколи потрібен час, щоб знайшовся перший сміливець, який візьме пензля і почне малювати. Якщо перший почне, інші його наслідуватимуть. На сміливців довго чекати не довелося. Білосніжний Бланко вмить став різнокольоровим. Я мушу почиститися трохи. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Чи може 13-річний хлопчик зламати коди літаючого апарата? Як пройшла коронація нового правителя Таїланду та скільки коштує символ імпресіонізму? Про це та інше в нашому огляді. Німецька поліція затримала більше 100 суперкарів за незаконні вуличні перегони. Під виглядом пробігу для автомобільних ентузіастів власники Феррарі, Ламборгіні та Порше влаштували поблизу міста Вісмар нелегальне змагання на швидкість. Квитки на перегони продавали по 800 євро. Тепер правопорушникам загрожує ув'язнення за створення потенційно небезпечних умов на дорозі. Хай прибуде з тобою сила. Сьогодні у світі відзначають День зоряних війн, або ж, як його ще називають, День Люка Скайуокера. Цього дня шанувальники зоряної саги Джорджа Лукаса влаштовують костюмовані флешмоби, читають разом комікси та переглядають улюблені епізоди. Свято відзначається саме 4 травня, тому що брендова фраза «Хай прибуде з тобою сила» англійською нагадує вислів «Ми будемо з тобою 4 травня». Зламати ваш розумний гаджет може навіть маленький хлопчик. Саме це вирішив довести 13-річний Пол Ройбен на прізвисько «Кіберніндзя». На міжнародній конференції з кібербезпеки хлопчик продемонстрував, як проникнути у код літаючого дрона через свій ноутбук. На очах у здивованої публіки Пол отримав доступ до даних пристрою та повністю перехопив управління ним. Так підліток хотів показати – не довіряйте гаджетам, адже зламати можна кожен з них. Американська компанія SpaceX успішно запустила ракету-носій Falcon 9 з космічною капсулою Dragon на Міжнародну космічну станцію. Космічний корабель доставить туди близько 2,5 тонни продовольства, а також обладнання і матеріали для проведення наукових експериментів. Старт носія відбувся на мисі Канаверал у штаті Флорида. Стикування з МКС заплановане на 6 травня. У Таїланді коронували нового правителя. 66-річний Маха Вачіралонгкорн офіційно став новим монархом – Рамою десятим. Після ритуалу очищення король сів на золотий трон та увінчав себе 7-кілограмовою короною перемоги, прикрашеною діамантами та дорогоцінним камінням. Церемонія відбулася в приміщенні Великого палацу в Бангкоку. На її проведення витратили 31 мільйон доларів.
Пройшов показ першої колекції «Шанель» після смерті креативного директора дому Карла Лагерфельда. Свої дизайнерські розробки представила наступниця великого кутюр'є Вірджині Віар. У новій колекції дизайнерка використала тему подорожей. Декорації вокзалу мали символічний підтекст «Бренд вирушає у нову подорож». Як зазначають критики, зміни від появи нового креативного директора дійсно є. Поряд з класичними моделями Віар представила й нові образи, які раніше не демонстрували у «Шанель». Нью-йоркський аукціонний будинок анонсував продаж одного з символів імпресіонізму – культового полотна Клода Моне «Копиці сіна». Представлена картина – одна з 25 картин художника із серії «Копиці сіна». Хоча на всіх полотнах зображене те саме, всі вони розрізняються за кольором та технікою виконання. Картину попередньо оцінили в 55 мільйонів доларів. З молотка вона піде 14 травня. Меган Маркл вже народила первістка, але приховує це. Чутки про появу на світ нового члена королівської сім'ї активно ширяться Великою Британією. Що їх роздмухує і чи є вірогідність втаємничення народження первістка принца Гаррі, розкаже Світлана Чернецька. Вітаємо з народженням первістка. Плакат з таким написом розгорнули у Віндзорі. Саме тут проживає молоде подружжя принца Гаррі та Меган Маркл. Багато мешканців королівства вірять, що маля вже з'явилося на світ. Просто це тримають в таємниці, як того хотіли майбутні батьки. Їхні королівські високості прийняли особисте рішення тримати приватними плани щодо народження їхньої дитини. Герцог та герцогиня з нетерпінням чекають, коли зможуть поділитися цією хвилюючою новиною з усіма. Після того, як матимуть нагоду відсвяткувати подію приватно, як молода сім'я. Гаррі та Меган вже показали, що не наслідуватимуть застарілі королівські традиції. Принц – єдиний у королівській сім'ї, хто носить обручку, а також спокійно виявляє ніжність до дружини публічно, обіймає її та тримає за руку. Чого собі не може дозволити його старший брат і майбутній король Вільям. Це буде приватніша подія, аніж народження дітей принца Вільяма та Кейт. Адже вони одразу після пологів у той самий день виставляли на показ новонароджених малят перед сотнями журналістів та фотографів. Найімовірніше, що ми вперше побачимо дитину Гаррі та Меган на фотографії у їхньому інстаграмі. Минулого тижня молоде подружжя відвідала сама її величність, а таке буває лише в особливих випадках. Тож чутки про те, що маля вже народилося, лише посилилися. Але є більш вірогідна причина візиту королеви. Єлизавету ІІ запросили на новосілля, адже ремонт у новій домівці принца Гаррі та Меган закінчився зовсім нещодавно. І живуть вони за кілька сотень метрів від улюбленої літньої резиденції її величності у Віндзорі. У самому містечку з нетерпінням чекають звістки про народження і відмовляються вірити, що таку довгоочікувану новину можуть приховати. Ми терпляче чекаємо. От наша дочка з'явилася на світ на 12 днів пізніше, тож усіляко може бути. Я чекаю, затамувавши подих. Це така хвилююча новина, і я дуже сподіваюся скоро побачити їх тут, на цих вулицях. Чутки про народження маляти спростовують і в Букінгемському палаці, а там ще жодного разу не повідомляли неправдиву інформацію. Тож єдине, що залишається усім прихильникам королівської родини – це чекати й надалі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Симфонія «Просто неба» у Харкові артисти молодіжного симфонічного оркестру провели репетицію на міській площі. Так, молоді музиканти вирішили популяризувати класичну музику. Чи сподобалось це перехожим? Дивіться далі. Артисти молодіжного симфонічного оркестру «Слобожанський» розставляють на площі стільці, несуть інструменти. Духові смичкові у руках, до найважчих литаврів прилаштували колеса. Щоб вітром не здувало ноти, музиканти запаслися прищіпками. Євген Савенко налаштовує свою валторну. Запевняє, попри міський шум, музика звучатиме добре. На вулиці, звісно, тяжелее грати, ніж в приміщенні, але фонтан точно не мішає. Розсіюється звук, він не відбивається. Просто тяжелее буде і все. А грати точно так же. Диригент займає своє місце і площею лунає музика. Виконують четверту симфонію Брамса. Артисти кажуть, не намагалися спрощувати музику для пересічного слухача. Упевнені, майстерно виконаний твір зрозуміє будь-хто. Насправді, багато людей вважає, що класична музика – це щось, що пахне нафталіном, але насправді це не так. В ній дуже багато динаміки, емоцій, а у поєднанні з молодіжною енергією нашого оркестру це набуває
гарного вигляду. Відкриті репетиції – це європейська традиція, кажуть музиканти. Коли люди йдуть містом і чують цю музику, можливо, в них якесь виникне відчуття і бажання відвідати вже в концертному залі. І також багато людей, зараз сонечко з'явилося, багато мам молодих гуляє з колясками, з діточками. Навколо оркестру одразу збираються слухачі. Просто узнала, інформація в інтернеті була. Дуже цікаво було подивитися, послухати. Нравиться все. Воодушевляет. Вы знаете, переполнены чувства. Да, очень здорово. Тревожная музыка, очень чуткие. А молодежь играет, просто видно, что они вот не только играют, исполняют, как бы, а вот через свое сердце пропускают. Перехожі дякують музикантам оплесками, криками «Браво!» та дарують букети буску. Наступного тижня оркестр виконуватиме Брамса ще раз, однак уже з легендарною червоною скрипкою Страдіварі і в камерному залі. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.